Вже понад 2 роки мешканці вулиці Старознесенської потерпають від понівеченого стану дороги. Близько 2 років тому під час проведення ремонтних робіт на вулиці Богданівській, а саме проведення комунікацій, було знищено дорожнє покриття вулиці Старознесенська. Подекуди ями сягають до 15 сантиметрів, що унеможливлює рух транспортних засобів вулицею, а що вже казати про батьків з дитячими візочками. Якби вони виконали ті роботи, тут би пішла маршрутка і розв'язала би кучу проблем. Численні звернення до Львівської міської ради та гарячої лінії міста не дали ніякого результату. Спочатку люди отримали відповідь, що роботи виконано, проте дорога як залишалася знищеною, так і залишається по сьогоднішній день. Я мешканка вулиці Старознесенської, це ми так само всі мешканці нашої вулиці, і от ми просимо зробити нам хоч маленький ямковий. В ямі ямковий ремонт. Спристійний хоча б. Так. Дорога в нас була дуже добра, поки в нас не почали робити вулицю Богданівську, капітальний ремонт. Весь рух машин пустили по нашій дорозі. Маршрутки, грузові, легкові повністю. Дорогу нам, звичайно, трошечки знищили. Пізніше нам почали класти по вулиці каналізацію. Донищили. У 21-му почали класти воду. Дорогу нам зруйнували повністю. Як ми не просили, куди ми не зверталися, хоч трошечки щось зробити, ніхто нам нічого не зробив. Ніхто нас не чує. Нам відповідають, що все виконано. В другому кажуть, що повідомлять нас аж в серпні місяці. Куди нам звертати, що нам ще робити? Ходили повідомлення, все, що моє звернення прийнято, виконується і виконано. Писала, мені сказали, як повідомили в департаменті житлового господарства, станом на сьогодні роботи з капітального ремонту Старознесенський призупинено. Так, я розумію, в нашій країні страшна ситуація, то навіть неможливо говорити про таке. Але ми люди, ми тут живемо, ми приймаємо біженців. Нас тут море біженців у Львові і на нашій вулиці. Ми спробували проїхатися власним автомобілем та подивитися, чи дійсно все так критично. Проїхавши тільки 50 метрів, вже було зрозуміло, що дороги просто немає. Як і на деяких ділянках вулиці, немає навіть змоги розминутися 2 автомобілям. В зимовий період тут був такий момент, що не можна було екстреним допомогам, скора, міліція, пожарка, ніхто не мав права заїхати. А ми маємо дітей, внуків, які хочуть жити. Хочуть мати транспорт, добратися, в нас тут нічого не ходить через те, що нема дороги. Вивезти побутове сміття не їдуть, ми платимо гроші, а вони не їдуть, вони кажуть, а там немає як проїхати. Хто в тій ситуації винуватий? Чому ми платимо, а вони не забирають сміття і замкнутий круг? Через значну кількість ям, їхню глибину та аварійний стан каналізаційних колодязів ускладнюється пересування всім жителям вулиці, пішоходам, водіям, а також людям, які пересуваються з колясками, де маленькі діти. Як робили, робіть далі, але не так, як ми зафіксували зараз люк, який провалився, ще дорога не здана в експлуатацію, вже люк не функціонує. Все, сміття йде в каналізацію, каналізація за півроку відкаже. Що нам робити далі? Знаєте, діти ходять, дитина провалиться, хтось пострадає, хто відповість за то? Побачити, що ж відбувається на іншій ділянці дорозі, мешканець вулиці запропонували нам коротку екскурсію. Друга ділянка дороги вкрита великим щебенем. Подушка щебеню настільки висока, що нагадує замети снігу. Пан Василь, посміхаючись, відкриває секрет проїзду. Зимовий антибукс – це єдине, що може допомогти проїхати вулицею на автомобілі. Ну і тим, що мають високий просвіт. Тут я включаю антибукс зимовий, щоб якщо десь зупинюся, бо я вже не зможу тут звідси поїхати. Нас проїхати неможливо аж ніяк, ви самі бачите, що робиться. А йти так само. От людина, ну ще якась молодша може йти, а людина старша, людина, навіть вже я йду, я без палочки, але болить мене коліно. Мені вже тяжко йти, ви розумієте, по тій дорозі. На ямку попадає нога, вивихнеться, я боюся впасти.
Володимир Садовий, Ілона Мартинюк, Варта 1, Львів.